що ж, привіт усім. Ми продовжуємо своє перебування на Київському комікс-фесті. І поруч зі мною черговий яскравий гість Богдан Кордоба, засновник видавництва UA Comics. Усім привіт. Привіт. Як тобі загалом масштаби цього дійства? Чи був ти, ну, чи розраховував ти побачити от стільки людей на, здавалося б, дещо нішевому заході? Насправді так, бо я добре знайомий з командою, яка організовується, ті самі хлопці, що зробили неймовірний комікон Україна минулої осені, від якого ми просто усі божеволіли і були в захваті, неважливо, чи це настолки, чи комікси, чи гейм-індустрія. І я не сумнівався, що сьогодні буде теж натовпи народу, навіть якщо на вулиці буде шквальний дощ, але повезло з погодою. От, власне, дивись, я зазвичай люблю розповідати про ті чи інші речі доволі короткими вичерпними характеристиками. От, скажімо, Warframe — це гра про космічних ніндзя. Якудза — це гра про те, де статечні чоловіки в дорогих костюмах б'ються голі по пояс. І от комікси, з якими ви приїхали сюди, от так само, розкажи, будь ласка, тим людям, які не в курсі, про хроніки Аптауна, про троє проти зла, в таких же коротких вичерпних характеристиках. Троє проти зла, три пацана, телепорт, інший світ, казки. Хроніки Аптауна, всіх все дістало, можна витягнути бейсбольну биту. Це типу як судний день, тільки... Да. А, судна ніч. Судна... Коротше, ми зрозуміли одне одного. Ну і от, власне, увагу привернув саме Гамлет. Так. Що з ним не так? Тобі теж не подобається мальовка? Ні, не штука, то мальовка. Мальовка там класна. Просто це питання... неймовірний художник, він... Боже, я взагалі досі не знаю, як це взагалі трапило зі мною. Ну, це окрема історія. Ну, от, власне, як так вийшло, що зазвичай, навіть от якщо брати там батько Горіо або що... Так, це... французики. Наредна Байзак. Ліцензована так. Штука. Так. Так само і тут. Гамлетів коміксних версій теж є. Чому до замість холєри ліцензації, ну, ліцензування чогось, ви от знайшли от такого... Ну, по-перше, тут, напевно, особливість нашого видавництва. UA Comics не займається ліцензуванням. Ми займаємося виключно авторськими проектами і виключно авторськими проектами, які задумуються на експорт за кордон, але з позиції, що це український культурний продукт. Він може бути створений іноземцями, але для українців, а тоді ми тихенько це продаємо комусь за кордон. З Гамлетом така сама історія. Насправді це дуже крутий, уже тепер друг, який переїхав у Львів. Його звати Максір, він сам з родом з Чилі. Чоловік за освітою театральний режисер. Він відбувся дуже круто в багатьох країнах світу. Його на ура приймали з іншою графічною новелою, спойлер, ми будемо видавати «Аліс в країні чудес». Лувр, Оксфорд, Кембридж, Німеччина, дуже-дуже багато різних речей. Після знайомства з ним, він мені запропонував не тільки Алісу, а на той час у нього був проект у Львові «Гамлет», який спеціально готувався до «Кіт Гаватовича». Це театральний фестиваль у Львові. І так, як Макс любить, як і я, поєднувати різні види мистецтва, ми обоє прийшли до висновку, що продовження «Гамлета» в коміксі буде круто. І якраз буде круто, їх мільйон адаптацій, але це настільки крутий і класичний сюжет, що про нього можна, мені здається, розказувати мільйон раз і все одно цікаво. І тут якраз можливість за рахунок того, що сюжет штибований, ну, мається на увазі, «Гамлета» всі знають, або читали, скорочено, фільм, неважливо. Художника дуже крута і велика воля в візуальному. Того, що ти не будеш малювати це як класичний комікс, бо він вже є. Ти не будеш малювати це як графічний роман, бо він вже є. Ти не будеш це малювати просто як книгу з ілюстраціями, як артбук, бо він вже є. Ти будеш, власне, малювати те, від чого тебе пре. А так як Макса пре від Ешлі Вуда і від інших речей, у нас виходить якась така дика суміш. І взагалі, ну, хто там слідкує за нами в інтернеті і за Гамлетом, бачили всякі комедні коментарі від різних людей, що ми користуємося фотошопом і це все фотки. Можу запам'ятати на 100%, як і відоски, які ми викладали, це не фотки, чувак так малює. Непогано. І от, в принципі, я коли якраз дивився на Гамлета, в мене перша асоціація, яка була, не знаю, можливо, комусь з вас дозволить вік, або що, в багатьох шкільних бібліотеках є комікс-версії, нетипові для 90-х, «Вія» і «Страшної помсти Гоголя». О, вони круті. Це прям рід. От та, в мене це була перша асоціація. Я знаю. І от знову ж, якби твоя воля от сказати там, чувак, от є ідея, давай візьмемо, адаптуємо оцей твір з твоїм художнім баченням. Який би ти вибрав? Ти маєш на увазі, якщось з Максом, ну, Сіром? Та-та-та-та, щось наподобі. З Гоголя? Не з Гоголя, а просто якраз взяти чи українську класику, чи світову просто на твій розсуд.
що ти хотів би бачити от саме в такій незвичній химерній адаптації? Ну, насправді, тут ще штука в художнику, і Макса пасує якісь такі більше темні сторони. Власне. Я насправді хотів би побачити Макбета. Так, теж Шекспір, але не того, що Шекспір, а того, що Макбет – це якась така свого роду табуйована тема у всіх колах мистецтва, і для всіх він стояв або проклятим, або прекрасним. От мені цікаво, щоб це стало для мене. Або Данте Агілєрі. Дофіга адаптацій, дуже багато крутих штук, але там не тільки можна побавитися з тінями і з падаючими малюнками, каскадами і панелями. Я думаю, щоб це було дуже круто і найприкольніше в цьому всьому було, щоб я б не зупинився тільки на пеклі. Я б пройшов би і Чистилище, і Рай. Ну так, я не знаю, в мене щось асоціація, крім зразу після Гоголя була. Класно було б виконання цього художника побачити портрет Доріана Грея. Ні. Ні? Чого ні? Я стараюся, коли працюю з авторами, підбирати тематику, яка їх пре. Бо якщо його не пре, ну це вийде не зовсім той продукт. Так, він може бути якісний, але кожен продукт має якусь іскру. І якщо немає цієї іскри, люди насправді не цікаво читати. Бо інколи ти можеш пробачити навіть там незначні великі хиби людині, якщо там все зроблено з душею. А як от у нас є комікс «Проект в землю», і цей комікс-проект не зроблений професіоналами, це аматори, вони зараз ростуть, розвиваються, художник, сценарист багато в чому розвинувся, має інші з нами проекти ще не анонсовані. Але от якраз там, за рахунок сюжету і малюнку, пробачаються хиби. А тут би вони не пробачились. Ну, от знову ж, на твою думку, в чому найбільший кайф комікс-адаптації літературних творів вже відомих? Бо є велика категорія людей, які просто, ну, типу, не сприймає цього, не розуміє, вважає там певною примітивізацією вихідного матеріалу або що. Комікси, я мислю, що незалежно від виду мистецтва і комікси в тому числі, якщо є щось велике, всі хочуть зробити якусь свою адаптацію, подивитися, як воно вийде в їхньому виконанні. Усього Шекспіра стільки раз перезнімали, там вже були і жаби, і ельфи, і гноми, і все, що не хочеш. З коміксами та сама історія, коли ти митець, але можливо, ти не до кінця маєш свою якусь прикольну ідею, або не вважаєш оригінальним, хочеш взяти щось велике і показати його по-інакшому, або потім, як ти бачиш. Ну і крім того, чим цікавий, ну там, знову повертаючись до Макса, повертаючись до адаптації, зазвичай це роблять люди з середовища літератури, як той самий батько Горіо, Онре де Бальзака, чи там герой поневолі, або з Максом у випадку, це людина, яка вивчає Шекспіра 15 років. І розумієш, коли тобі людина, яка відіграла Шекспіра майже в 30 країнах світу, ким тільки не хочеш, і стало, і так далі. Визнання на батьківщині Шекспіра в Британії, Кембриджі, і ці люди кажуть, це неймовірно, і ми хочемо бачити цю адаптацію, ти розумієш, що цей чувак ніби має що сказати, як по скриптум про сам твір Гамлета, хоча ти не побачиш нового ця, ти просто побачиш це сприйняття історії, яка написана багато століть тому саме цієї людини. І саме тому ти купиш цю історію. Не того, що ти хочеш прочитати це, а того, що ти хочеш дізнатися бачення цієї людини. От. Ну і от повертаючись до іншого проєкту, про який ми, в принципі, писали в нашому недавньому комікс-дайджесті, «Неймовірні пригоди Сабріни». Оце але якраз... це не ми, це не UA Comics, це імпринт. Повторюю, це імпринт, Other Comics. Тобто не асоціювати з вами? Ні, це можна асоціювати з нами, але це окремий підрозділ, який займається тільки ліцензіями. Бо UA Comics так і залишається видавництвом, ну, яке раз... видає типу, ну тільки, ну, але оригінальні це комікси. Це вже якраз на вирізку, про це можна якось. Так. От, в принципі, я ще не мав змоги ознайомитися зі стартовим матеріалом. В моєму умі досі залишилося враження про Мило, старий серіал. Про Салема, який розмовляє. Ні. І іронізує, ну, оце все. Салем розмовляє в коміксі так само, багато хто про це запитував, там оце все є. Але там ж знову ж таки... Ну, тобто, от саме комікс, він так ближчий до старішого серіалу. Ні. Чи до нового? До нового. Ну, по-перше, новий серіал повністю оснований на коміксі і має продовження те, чого не буде в коміксі, бо, на жаль, лінійка закінчилась на сьомому випуску, і ми видамо перший том Other Comics, видамо ще потім сингли, і завершимо теж, бо немає продовження. А продовження глядач вже побачить там через рік-півтори, коли Netflix знімить продовження. Ось, бо комікс темний, похмурий і класний. Ну, повертаючись до, можливо, не темних, можливо, не похмурих, але все одно класних речей, що готує UA Comics, ну, скажімо, до кінця 2019 року? З того, що можна
оголосити. Я зрозумів. Но, насправді, ми привезли зараз на теж КФК «Оселю грішників». Це не новий суперкомік, це Вячеслав Кокошкін, він вже його видавав, просто зараз він працює разом з нами. Ми видамо на Комікон Україна другий том, а можливо навіть в Харків одразу дві історії, що ти прочитав історію одразу. Точно у нас буде плакатик, який лежать в тебе на столі. Це, ми до нього ще зараз перейдемо. Так. У нас буде характерник. Теж прикольні наліпочки, кіберпанк проект. Він появився у нас недавно, але просто закохав у себе по самі вуха. Ми не можемо ним не поділитися. Буде проект «Колоніст», який ми анонсували трішки раніше на попередній імпрезі в Києві. Я не згадаю назви. Буває. Буває, так, вибачте. «Колоніст» — це буде історія тільки в трьох кольорах. В чорному, білому і жовтому кольорі. Про чоловіка, який залишився жити в космосі, незважаючи на те, що вся раса людей була вимушена повернутися на Землю, бо, як виявилося, люди у космосі не можуть мати нащадків. І таким чином раса людей почала вироджуватися. Лише деякі змогли адаптуватися і зосталися. І він невідомо, скільки років живе, звідки він взагалі приповз. Це чувак, який створює планети на замовлення. Ти дзвониш до нього такий: «О, привіт, мені, будь ласка, один Юпітер, замовити трохи каміння, та, я хочу динозавр». Він такий: «Добре, ваше замовлення прийнято, ми управляємо». От про це буде якраз власна історія, його космічна сага. Ну, і раз ти вже сказав, що ви націлені передусім на роботу з українськими коміксами, от як відбувається співпраця з авторами? Тобто це в основному ваш пошук, чи до вас, в принципі, звертаються люди з готовим матеріалом? Чи навпаки може звернутися половинка дуету, і ви так можете підшукати людині художника чи сценариста? Ти зараз назвав всі варіанти Шамарова. Я навіть не маю що додати. Того, що ми і шукаємо проекти. Проекти до нас приходять. Приходить сценарист з ідеєю, ми шукаємо художника. Приходить художник з візуалкою, ми шукаємо сценариста. Ми самі замовляємо сюжет, бо ми бачимо просто... Все-таки це комерція і бізнес. Ми вивчаємо також тематику ринку і бачимо, о, тут є ніша, ми можемо в неї зайти і можемо навіть виграти якийсь пару булочок. От так. Тому все прекрасно. Як то кажуть, контакти видавництва і комікс шукайте в описі до цього відео. Якщо у вас є з чим, є як, і ви бачите своє майбутнє в українській комікс-індустрії, чому би і ні. А тепер, власне, перейдімо до цих прекрасних принтів, які в нас тут є. Надіюсь, доручаю... камера покаже, бо насправді папір специфічний. Так, папір специфічний, повірте, прям бомба. Слово тобі, вперед. Це наш проєкт. Це художник, який з нами працював в проєкті «Хроніки Аптауна», Костас Пантаулос. Він має з дитинства захоплення скайфай, жінками і ракетами. І ось цей чоловік, створив зараз комікс, який ми будемо видавати. Він називається «Азія». Він уже повністю весь готовий, він в кольорі. Це комікс, який був намальований для нас і для грецьких фанів. Враховуючи, що я погано знаю грецьку, то він ось англійською, і ми зараз на стадії перекладу, і будемо вже продавати його в такому ж прекрасному кольорі. Ми ще маємо пару сюрпризів, не будемо усе розказувати зараз, осінню на Comic-Con Ukraine. От, дідько. В принципі, от ти вже якраз до старту запису трошки от розказав про... те, як організована комікс-індустрія в Греції? Я б хотів туди злітати, насправді, або з'їсти. Я думаю, мені випаде така нагода, якщо не цьогоріч, то наступного точно, бо є певні види на той ринок теж, насправді, більше на художників. Але те, що розказують хлопці, і те, як наскільки там це представлено, комікони, насправді, набагато менші. І це, насправді, більше ринок, де люди шукають якраз таких, як Костас Пантаулос, або Рітінор, або подібні там неймовірні коміксисти, які працюють напряму вже потім зі студіями Netflix. Бо чим крутий Костас, він намалював Lost in Space, загублені в космосі, комікс. І по цьому коміксу це вся візуалка, яка використана в серіалі Netflix. Так, от з такого рану цей чувак. Але й живе себе в скромному будиночку в Афінах і малює комікси для UA Comics. Але просто от загалом, тому що В'ячеслав Бугайов, продюсер Волі, він якраз розповідав, що є у нас в Європі велетні типу Франції і Бельгії з давніми школами. А в інших країнах далеко не все так розвинено. Найбільше я, напевно, можу розказати, ніби експертна думка, це Польща, бо ми вже навідалися на два комікс-івенти туди. Один минулого року Варшава Комікон. І цьогоріч на Комікон Краків, де ми представляли і Україну, і наше видавництво. І що дуже було приємно, ми читали лекції українською мовою, нас перекладали польською. Рівень. І
поїдемо в Лоць, це місто коміксів у Польщі найбільше. Що можна сказати про комікс-ринок в Польщі? Це все ліцензії. Майже все виключно ліцензії. Якщо це якісь авторські роботи, вони майже всі в ЧБ. Переважно торкаються дуже сюрреалістичних тем або дуже соціальних тем. І ми там можемо побачити це по розквашеному Ябку, яке видало видавництво. Це якраз польський проект їхнього видавництва. І ринок коміксів у Польщі, коли ти хочеш придбати якесь польське видання, насправді дуже маленький сегмент, і там ну не більше ніж 5%. І це дуже сумно, бо ну щорічно, по словах їхніх ж видавців, у них виходить близько 3000 найменувань. І ось з цих 3000 найменувань лише 5% це польські автори. При тому, що вони включають сюди, навіть якщо ти видаєш серію якогось одного тайтла, типу серія, це все вони вважають як окремий комікс. Вони вдаються в статистику як окремий комікс, а не як один. Ну, тобто, якщо десь от порівнювати, на якому рівні стоїть Україна з середньо з Грецією чи Польщею, чи все так печально, як може нам по здаватися? По ліцензіях ми тільки стартанули, нема до чого порівнювати. Ну, саме по відсотку власного. Ну, мене найбільше всього цікавить власний, то по власному Україна виграє наразі і в Польщі, і в Греції, і навіть в Чехії. І насправді навіть в Литві і в Латвії, куди нас теж запрошували, але анонсики потім про це все будуть у нас на сторінці. Прекрасно. Ну так. І шалено тішить, що і ви також робите величезний вклад в цей прогрес. Ми стараємося як можемо, ріст, дякую. Тощо. Так, ну і раз, ви вже здогадалися, раз оці принти лежать тут на столі, вони лежать тут не просто так. Так. І що ми з ними зробимо? Ви віддасте їх своїм фанам або нашим фанам, хто підпишеться. Ну, залежить та, яким фанам, тому підписки, репости, все це, як завжди, ми любимо. Знову ж, всі подробиці для того, аби стати власником цих чудесних принтів і оп, наклейок, вони тут збоку. Все це перевіряйте ось там нижче. Ну, а ми, звісно, дякуємо тобі за ґрунтовну бесіду. Дякую, що запросили, було круто. Ну, і, звісно ж, не забувайте підтримувати UA Comics не тільки добрим словом, а й дзвінкою монеткою. Це завжди корисно. Так, будемо вдячні. Дякую. Що ж, бувайте на все добре. До зустрічі.